Я взагалі противник, щоб одне місто було центральне, а інші міста були не центральні. Я за те, щоб всі міста рівно розвивалися, тому що і маленьке містечко, і середнє, і велике, там має бути рівень комфорту життя людей одинаковий. Навпаки, в багатьох країнах світу маленькі міста, вони мають більше переваг, а в нас чомусь, знаєте, концентрація відбулася. От є обласні центри, вони мають більше, а маленькі не мають. Це неправильно. Тому не питання, який статус буде мати Маріуполь, питання, який Маріуполь для себе вибере шлях розвитку, мешканець Маріуполя, місто Маріуполь. Тому що це залежить від громади. Якщо є сильна громада, є сильне місто. І тому дуже багато треба працювати, власне, для людей і над людьми, і разом з людьми. Це трошки інше. Я готовий приїхати, можливо, зустрітися з активними громадськими діячами, активними людьми і розказати свій досвід, тому що ми пройшли дуже непростий шлях за останні 10 років. Я готовий поділитися думками, напрацюваннями, які в мене є. Я знаю одне, що все можливо, успіх можливий, тільки треба дуже багато працювати, треба вірити в Бога і треба любити людей. Висовуйтесь побажаннями. Щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Я вас всіх люблю і з нетерпінням чекаю зустрітися з вами. Можете до Львова приїхати на добру каву, а я до вас обов'язково приїду.